thugs cry. When thugs cry. Born thuggin' and loving the way I came, my big money clutching, bustin' while evading cocaine, bust my post rushing, semi clutching into insanity. They shot at my cousin, now we bustin' at they old family. The coppers wanna see me buried, I ain't worried. I got a line on the DA, fuckin' his secretary. I black out, start cussin', bust them and touch them all. They panic and bitches duckin', I rush them, fuck them all. Probably be an old man before I understand why I had to live my life with pistols close in hand. Kidnapped my homie sister, cut her face up bad. Тора-Бора – це печери в афганській провінції Нангархар, де міжнародними терористами на чолі з Усамою Бін Ладеном був обладнаний потужний укріпрайон. Система печер, яка розташована в горах на висоті 4 кілометра, є лабіринтом тунелів, що йде на глибину 400 метрів. У ньому побудовано безліч кімнат-сховищ, житлових приміщень, бункерів і складів. Їх загальна довжина складає близько 25 кілометрів. Розташовується ця мережа природних печер на відстані 85 кілометрів на південь від афганського міста Джалалабад. У грудні 2001 року в ході військової операції проти руху «Талібан» комплекс був узятий армією США. Потрапити в цю фортецю можна було тільки по стежці між прямовисними скелями і глибокою прірвою. Стверджується, що вся ця мережа споруд була оснащена сучасними системами вентиляції, енерго- і водозабезпечення. Ресурси Тора-Бори були розраховані на 1000 чоловік, але там могло розміститися і в два рази більше людей. В ЗМІ також повідомлялося про одну суттєву деталь, яка істотно знижувала шанси захисників гори. Цю цитадель, що є однією з ланкової системи базових таборів моджахедів під назвою Дарунта, будували при безпосередній участі американських спеціалістів. Будова Тора-Бори, особливості її систем безпеки і живучості, різні технологічні і конструкторські особливості фортеці американцям були добре відомі. У бункерах Тора-Бори були і системи автономної регенерації повітря. Було також передбачено і енергоживлення за допомогою акумуляторів і дизель-генераторів. Проте перед штурмом були підстави пропускати, що за останні роки ці системи не оновлювалися. Перед початком штурму американські військові застосували низку новітніх розробок в галузі авіаційних боєприпасів. Завдаючи удари з повітря спеціальними боєприпасами, призначеними для знищення підземних об'єктів, вони прокладали шлях штурмовим підрозділам. Наземні підходи до Тора-Бора були доступні лише для невеликих груп професіоналів, здатних подавати всі пастки на шляху до фортеці і влаштувати диверсію в системах її живучості. Можливо, саме тому в бій за цю фортецю попереду були кинуті не американські або англійські військовослужбовці, а пуштунські ополченці, добре знайомі з місцевиною. Пуштуни добре впорались із завданням. Вранці 6 грудня керівник розвідки пуштунських військових формувань Сохраб Хан Кадрі рапортував: частини печер захоплена, інші все ще під їх контролем. Таліби люто чинять опір і ведуть постійний вогонь, через який пуштунські солдати не можуть просуватися вперед. Новітні технології та сили спецназу коаліційних сил прийшли на допомогу, і опір талібів було зламано. Проте тоді майже ніхто не згадав про інший штурм Тора-Бори, який відбувся у листопаді 80-го року. Першими опір захисників Тора-Бори зламали саме радянські сили спецпризначення. Це був спецпідрозділ КДБ СРСР «Каскад».
Диверсійно-розвідувальний підрозділ КДБ СРСР «Каскад» чисельністю до 200 чоловік з оснащенням, розрахованим на півроку життя в польових умовах, включаючи озброєння, транспорт, систему зв'язку, продовольство, похідний шпиталь, був створений на базі випускників курсів удосконалення офіцерського складу спеціального навчального центру, що готував спецрезерв офіцерів КДБ СРСР для дій в особливих умовах. Завданням «Каскаду» були розвідка, в тому числі агентурна, проведення спеціальних акцій та операцій проти угруповань душманів та їх верхівки, захист надважливих об'єктів та VIP-осіб. Інформацію про якийсь фантастичний укріпрайон в ущелині «Каскад» отримував від агентів, але вона була дуже неправдоподібна. Нагода перевірити цю інформацію випала несподівано. Плем'я, що воювало на стороні душманів, узяло в заручники інше плем'я – дітей, жінок, чоловіків, прихильників влади в Кабулі. І відвело їх у бік Тора-Бори. «Каскаду» було поставлено завдання по їх звільненню. Разом з 66-ю армійською бригадою спецназівці відправилися у заданий район. Заручників було знайдено і звільнено доволі швидко, проте саму щелину довелося брати штурмом на протязі 3 діб. Були застосовані всі типи боєприпасів і видів зброї, наявні в арсеналі радянської армії. Проте здолати опір вдалося зі значним трудом. Опанувавши ущелину, радянські військові і спецназівці були ошелешені рівнем фортифікаційних робіт і винахідливістю душманів. Наприклад, на підході до бази лежала скеля, що, напевно, колись відкололась від гір. Душмани вирили під нею укриття на одного бійця. Моджахед, що знаходився в укритті, піднімав скелю за допомогою домкрата і з-під неї тримав під обстрілом все плато. Коли починався артналіт, він опускав її. По схилах ущелини була прокладена вузька колійка, по якій на рейках пересувалися великокаліберні кулемети. Ними душмани тоді підбили вертоліт і 2 літаки. Як тільки починався обстріл, кулемети на санчатах від'їжджали в укриття і ховалися в гротах. До речі, багато гротів та штолень були прорубані радянськими перфораторами. Їх, напевно, викрили ще в 50-ті роки, коли СРСР допомагав афганцям будувати гідроелектростанцію біля Джалалабаду. У печерах був обладнаний цілий армійський склад, озброєння, боєприпаси, госпіталь зі всією апаратурою та продовольчий склад. Спецназівці взяли з собою основні зразки зброї і медикаменти, а решту, за рішенням командування, було підірвано. Коли все злетіло на повітря, над ущелиною піднявся гриб, як від атомного вибуху. Постає питання, чому саме в Тора-Бора виник такий потужний укріпрайон? Відповідь на це питання лежить в глибині історії Афганістану. По ущелині проходить стародавній караванний шлях, по якому купці і контрабандисти переправляли та й зараз переправляють свої товари. Природньо каравани повинні були оборонятися від набігів. Ось і з'явилися сотні років тому на схилах гір і в печерах ущелини цілий укріпрайон. До моменту приходу радянських військ в ущелині вже міцно влаштувалися банди, які розширили природні проходи в печерах, провели нові тунелі, в яких обладнали склади завдовжки 150-200 метрів, та встановили по схилах скель кулемети ДШК на рейковому ходу. Motherfuckers don't die, we get high, we multiply, motherfucker. Give a holler to my niggas in the bank. I'm living in LA, still clutching on my AK. Rest in peace to my nigga KO, till they bury me, nigga lay low. Нині, за повідомленням ЗМІ, в Тора-Бора планується влаштувати туристичний центр. За задумом організаторів, туристів мають привертати не тільки чудові краєвиди, а й незвичайна історія цього місця. Чи вдасться засновникам туристичного проєкту перевести войовничу долю цієї місцини в інше русло, покаже лише час. Have not in this motherfucker.